Як пофарбувати яйця за допомогою звичайного рису, а отримати ось такий надзвичайний результат. Сьогодні я з вами поділюся таким простим та красивим способом, тому приєднуйтесь до перегляду. Для початку потрібно вимити ретельно яйця, щоб на них не залишився бруд, а потім відварити їх звичним для вас способом. Далі підготуйте лоточки для того, щоб в них фарбувати яйця. У мене по 500 мл. Я буду використовувати два кольори барвників – це жовтий та синій. Ви можете використати будь-який за бажанням. Також нам необхідно взяти рис. Отже, у мене сухий барвник. Я висипаю спочатку барвник у ємності, додаю пів чайної ложки оцту та по 1 столовій ложці гарячої води. Все ретельно розмішую, щоб фарба повністю розчинилася. Далі насипаю 150 г рису у кожну ємність та перемішую рис. Дуже важливо, щоб консистенція рису була розсипчата, тобто у вас не було рідини саме у рисі. Якщо ви бачите, що рис має вологу, то потрібно трошки почекати, щоб він її просто вібрав у себе, і тоді у вас все буде добре. Далі гаряче яйце я поміщаю у лоточок та закриваю його. Потім починаю акуратно струшувати для того, щоб розфарбувати яйце. В процесі фарбування ви можете контролювати, наскільки інтенсивне забарвлення, тобто відкривати лоточок та дивитись на результат. Отже, мене результат задовільняє і я дістаю яйце. Те ж саме я роблю і з жовтим рисом, тобто я викладаю гаряче яйце у ємність і перемішую, відкриваю і бачу, що я б хотіла більш яскравіше, тому я його залишаю. Повторюю я з синім яйцем те ж саме, повертаюся до свого жовтого, і синє це я хочу зробити менш інтенсивне, тому я його вже дістаю. Ось такі дуже-дуже красиві яскраві яйця у вас будуть виходити. Результат дуже гарний. Яйця насичені, яскраві, такі в крапочку, кожне не схоже на попереднє. Тобто однозначно рекомендую вам спробувати. Мені навіть не потрібні були рукавички. Як намалювати писанку дуже красиво та просто, навіть якщо ви взагалі не вмієте малювати, та у вас немає ні воску, ні писачка. Цей спосіб підійде навіть для дітей, і для нього вам потрібно лише воскові олівці та фарба. Приготуйте необхідну кількість яєць, які ви плануєте малювати. Краще обрати білі яйця. Також підготуйте столову ложку, миску, в якій необхідно помити яйця, каструльку, в якій ви будете їх варити, серветки, ємності для фарби, оцет та звичайну фарбу. У мене ось такий набір, але ви можете вибрати і звичайну фарбу та додатково купити воскові олівці. Для зручності я просто взяла ось такий набір, щоб зрозуміти, чи взагалі він мені сподобається. Отже, в наборі йшли підставочки, самі воскові олівці, ось такі, їх 5 штук. Також у наборі йдуть рукавички та 4 види барвників. Наливаємо у миску воду та миємо яйця. Далі потрібно відварити яйця звичним для вас способом. Після того, як яйця зварилися, їх потрібно зняти з вогню, але не виймайте яйця з води. Яйця мають знаходитись в тій гарячій воді. Підготуйте оцет та ватний диск. Далі наливаємо 100 мл води у кожну ємність, в якій ми будемо розбавляти нашу фарбу. Я використовую саме 100 мл, тому що, так як вказано в інструкції, 250, для тієї кількості яєць, що у мене є, забагато. Потім висипаємо барвники у кожну ємність. Слідкуйте, щоб фарба добре розчинилася у воді, тому що вона може тоді нерівномірно фарбувати яйця. Далі додаємо по 1 столовій ложці оцту, для того, щоб фарба була більш яскравішою та краще приєдналася до яйця. Ретельно розмішуємо фарбу
та готуємо воскові олівці. На тарілочку викладаємо серветку та дістаємо одне яйце з води. Потім беремо оцет, змочуємо ватний диск та протираємо додатково яйце оцтом. Тоді фарба буде більш яскравішою та краще приєднається до самого яйця. Далі ми беремо восковий олівець і починаємо малювати все, що нам захочеться. Ви можете взяти будь-який цікавий малюнок з інтернету та повторити його. Тут все залежить від вашої майстерності та уяви. Цей варіант дуже буде цікавий для дітей, тому що олівцями насправді малювати дуже просто, а результат буде дуже-дуже цікавий та яскравий. Після того, як яйце розмалювали, його необхідно опустити у фарбу. Можна яйце залишити у фарбі на деякий час, можна виймати одразу. Тобто від того і залежить результат, який ви отримаєте. Олівці, які йшли у наборі до фарби, яку я вам показувала, мені дуже сподобалися. Вони м'які, ними дуже легко фарбувати, тому можете придбати сам набір. Отже, домальовуємо друге яйце і давайте вже подивимось, який результат виходить. Одягаємо рукавички, кладемо серветку на тарілочку, беремо наше яйце та витягуємо з фарби. За рахунок того, що олівці воскові, віск залишається на яйці і ось такий результат у вас виходить. Тобто малюнок залишається на яйці, а саме яйце фарбується у той колір, в який ви запланували. Тобто дуже-дуже цікаво і дуже легко. Можна прям створити справжню писанку. Все залежить, звичайно, від майстерності та вашого бажання, скільки ви готові приділити часу для малювання ось таких писанок. Але щоб спробувати себе саме у такій майстерності, я думаю, цього буде більш ніж достатньо. Кожне яйце виходить дуже оригінальне, незвичайне, поєднання кольорів, відтінків, тобто максимально творчий та цікавий процес. Звичайно, для дітей це буде дуже цікаво та просто. Ось такий спосіб я вам сьогодні хотіла показати. Сподіваюся, вам було цікаво та корисно. Чекаю від вас ваших лайків та коментарів. Напишіть також, яким варіантом ви любите фарбувати крашанки на Пасху, мені буде цікаво почитати. Даний спосіб дуже легкий та цікавий. Отже, відварюємо потрібну кількість яєць. Для даного способу ми беремо попередньо відварені яйця, серветки, тарілку, застелену серветкою, столову ложку, оцет, набір барвників та ємності для барвників, рукавички та ватні палички. Буду використовувати ось такий барвник. Можете використовувати будь-який. Отже, беремо барвник, в мене він у таблеточках, і розкладаємо ці таблеточки по ємностях. Далі беремо склянку звичайної води та столову ложку. І наливаємо воду по столовій ложці у кожну ємність. Далі беремо оцет будь-який і наливаємо у наші ємності по чайній ложечці. Оцет потрібно додавати, щоб фарба краще закріпилася на яйцях. Далі беремо наші ватні палички та поміщаємо у ємність з фарбою. Добре перемішуємо, щоб фарба розчинилася. Одягаємо рукавички. Беремо серветку, можна використати цілу серветку, а можна її половину. Від того залежить кінцевий результат, тобто можна будь-як експериментувати. Беремо яйце та замотуємо у серветку. Далі даємо волю своїй фантазії та наносимо будь-які кольори, які нам захочеться, і поєднуємо їх між собою.
Після того, як ми закінчили фарбувати яєчко, кладемо його на серветку. Фарбуємо всі яєчка даним способом, максимально включаючи свою фантазію. Та викладаємо їх на тарілку, даємо підсохнути приблизно 10 хвилин. Після того, як яєчка підсохли, знімаємо серветку із яєчок. І ось такі чарівні яєчка у нас виходять. Всі різні, всі цікаві. Для того, щоб зробити їх максимально яскравими, беремо звичайну олію та шматок серветки. Змочуємо серветку в олію та протираємо наші яєчка олією. Використовуємо ще одну суху серветку для того, щоб забрати залишки олії. Ось такі красиві та цікаві яйця у нас вийшли, кожне красиве по-своєму. Дякую за ваш перегляд, підписуйтесь на мій канал та підтримайте мене лайком, а я буду старатись для вас знімати ще більше цікавих та корисних відео.